Без зайвої скромності заявляю, це найсмачніша яловичина, яку я коли-небудь готувала. Потрібно взяти каструлю з товстим дном, додаємо трішки масла та олії і на великому вогні обсмажуємо яловичину з усіх боків. Перекладаємо м'ясо і в цій самій каструлі обсмажуємо цибулю, моркву та селеру. Коли вона трішки пропасирується, додаємо спеції за своїм смаком. В мене приправа для м'яса – копчена паприка, сушений часник та сіль. І додаємо томатну пасту або пасату. Я баночку з-під пасати помила водою і вилила це в соус. Всі ж так роблять. Якщо ні, то додайте ще трішки води та сухе червоне вино. Повертаємо туди м'ясо, додаємо за бажанням розмарин, тим'ян та лавровий лист, накриваємо кришкою і томимо на повільному вогні мінімум 3 години. Після чого проціджуємо овочі від соусу і ось така краса в нас виходить. М'ясо просто розривається на волокна і воно неймовірно смачне та тане в роті. Рекомендую подавати з картопляним пюре. Це дуже смачно.